Якраз зараз про родину, і це потрібно робити якусь певну підготовку, наприклад, для мам або для майбутніх мам. Тому давайте подивимося сюжетик від Натальки Чіндалян. Да, все, і їдемо гуляти. Да, поїхали. Це звичайні збори матусі Тетяни та її 8-місячного синочка Романа. Ця усміхнена дівчина зараз мати 4 богатирів. Вона розповідає, завжди мріяла про багатодітну та щасливу родину. Мені було 18, я чітко поняла, що я хочу велику сім'ю. Я хочу мінімум 2 дітей і максимум це 5 дітей. І коли я почала зустрічатися зі своїм будущим мужем, наші бажання совпали. Ми практично одновременно сказали, що мінімум 2, максимум 5, але у нас було одне обов'язкове условие. Ми не рожаємо просто тому, що ми можемо і ми рожаємо. І це, до речі, одне з головних правил. Важливо перед тим, як планувати вагітність, розуміти, що діти – це передусім відповідальність. І ніколи радять майбутнім мамочкам знайти лікаря завчасно, хоча б за 3 місяці. Зверніться до свого лікаря. Якщо ви його не маєте, зверніться до лікаря, якому би ви довіряли. Тому що це має дуже важливе значення. До певних термінів у дитини закладаються всі органи. І призначення певних препаратів, навіть якщо це не ліки, звісно, це не лікування, вагітність – це не хвороба. Потрібно приймати певні препарати, наприклад, фоліову кислоту. Підготовку краще розпочинати з консультацій та обстеження свого організму. Здача аналізів на біохімію крові, кров на гепатит, ВІЛ, сифіліс, коагулограму. До речі, якщо ви маєте негативний резус-фактор крові, обов'язково перевірка резусу батька дитини. Уже другий дитина, який народився, так, це була підготовка, тому що були проблеми зі здоров'ям і ми їх вирішали. Перших дней мы уже лежали на сохранении, уже вот и так практически всю беременность, пока он не родился. Поэтому вот у нас такая немножко нестандартная подготовка. Перші ворушіння в животику в мами з'являються вже на 8-9 тижні вагітності, але матуся цього не відчуває. Тому не менш важливим підготовці до майбутнього материнства є сон і фізична активність. Потрібно і відпочивати, і потрібно рухатися. Фізичні вправи вони повинні бути для того, щоб м'язи працювали, щоб матка була в тонусі, але при цьому не давати надмірного фізичного навантаження. З приводу дихальних рухів я рекомендую відвідувати заняття йоги. Тетяна говорить, що ніяких ознак капризів чи несумісного поєднання їжі в період вагітності в неї не було. А про моменти народження своїх дітей жінка каже, що це безцінні миті життя. Я рожала перших 2 дітей з подругою, вона зі мною присутствувала. Других 2 дітей ми рожали тут, уже в Києві. І я рожала сама. Ні, у мене ніколи не було бажання, щоб муж був рядом. Ну, якби мелькали где-то когда-то мысли, но нет. Осознанно я ніколи не хотіла, щоб він був рядом і знаходився в цьому процесі. Ні, зачем? Тож запам'ятайте, якщо ви плануєте вагітність, треба обдумати все завчасно, перевірити здоров'я як своє, так і чоловіка. Ну і звісно ж, тільки гармонія та позитивний настрій. Наталя Чинталян, Аніта Кополенко. Правда тут лайв. І вкотре дякуємо вам за перегляд цього відео. Повірте, інформація така смачненька та актуальна, як гарячі пиріжки. І вкотре дякуємо вам за вподобайки, за ваші коментарі та за ваші підписочки. Продовжуйте в тому дусі.